коза, гого сіра я, ой, розходися, розвеселися по сьому двору, по веселому. Вітаю, це програма «Платівка меломана» та історія однієї із найвідоміших щедрівок, яку у нас на Прикарпатті виконують на Меланії. А Меланія чи то Маланка у нас коли? Правильно, 13 січня перед Василієм. Отож, щедруємо, бо де коза ходить, там жито родить. Гого-го коза – народна щедрівка, походження якої достеменно невідоме. Але в одному дослідники таки сходяться точно. Це пісня ще до християнських часів, а сам обряд коза передусім типовий для Полісся. Отже, можна вважати, що ця обрядова щедрівка походить саме звідти. У минулому цей обряд був поширений ще і у Карпатах, і на Слобожанщині, і навіть розпосюдився серед молдаван і румунів. Водячи козу, люди вважали, що таким чином вони можуть наворожити собі у прийдешньому новому році добрий і рясний врожай, а ще відродити добру енергію для цілого роду. Щедрівка «Го-го-го коза» та сам її обряд до прийняття християнства входили до найбільших язичницьких церемоній, пов'язаних із початком весняного нового року. Та після реформи календаря обряд перенісся на зимові святки. Згодом водіння кози втратило своє первісне магічне значення, перетворившись на пародійну гумористичну народну виставу. Особливої популярності така вистава набула у 19 сторіччі. Тож тепер коза – найгумористичніший персонаж вертепу на Маланки. А у січні 2019 року криворізький фольк-гурт «Royal Kid» випустив кліп на цю магічну щедрівку. І це надзвичайне сучасне переосмислення сакральних ритмів та мелодії наших пращурів. Словом, дивимось! Стрільці стрелили козу, вправе є ушко, вправе є ушко, в саме сердечко. Коза упала, нежива стала, міхоноша бере дудочку, надима козі таю жилочку. Вискочи, скочи, коза не кога! Сірая на сі.
насіяв наш пан пшениці много, насіяв наш пан пшениці много, пшениці много, нічого, брати, треба козуні добре скакати, треба козуні добре скакати. Уставай, коза, уставай, сірая, господар іде, ковбасу несе, та ще голубець на цьому кінець. Ого, коза, ого, сірая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому. Може, ви знали, а може і ні, але щедрівка «Го-го-го, коза» прозвучала разом з такими колядами, як «Добрий вечір тобі, пане господарю» та «Во Вифлеємі нині новина» у художньому фільмі Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». І вона, до речі, є улюбленою обрядовою щедрівкою для відомого режисера, а також для регіонів Гуцульщини, Буковини та Покуття. Бо коза – це не просто годувальниця. Це тотем, віковий голос, що говорить до нас з минулого.